Слава Україні! Розпочалась 314-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Противник не відмовляється від планів щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області. Основні зусилля зосереджує на підтриманні наступального потенціалу та поповненні втрат, зокрема за рахунок мобілізованих. З метою здійснення тиску на керівництво та населення нашої держави ворог завдає авіаційні та ракетні удари, а також здійснює артилерійські обстріли по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на території України, тим самим порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 52 авіаційних удари. Здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Всі 6 ракетних, а також 30 авіаційних ударів ворог завдав по цивільній інфраструктурі. Крім того, всі 27 БПЛА «Шахет-136», які застосував противник, збиті силами оборони України. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському напрямку. Робить спроби покращити тактичне положення на Лиманському та Авдіївському напрямках. Підсилює угрупування на Новопавлівському напрямку за рахунок підрозділів, перекинутих з Херсонського напрямку. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів – Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Білогорівка, Луганської області, Роздолівка, Соледар, Красногора, Підгороднє, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Авдіївка, Мар'їнка, Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ворог здійснює військову присутність у прикордонних районах, ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На інших напрямках противник веде оборону раніше зайнятих рубежів, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, водночас здійснює обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж усієї лінії зіткнення. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів. Липівка, Єліна Чернігівської області, Волфине, Павлівка, Покровка, Майське Сумської області, а також Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Охрімівка, Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з усього спектру артилерії районів населених пунктів: Новомлинськ, Тавільжанка, Дворічна, Лиман Перший, Вільшана, Куп'янськ, Кучерівка, Орлянка, Курилівка, Кислівка, Котлярівка, Табаєвка, Першотравневе Харківської області, Новоселівська, Андріївка та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної артилерії в районах населених пунктів: Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва Луганської області, а також Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів: Спірне, Берестове, Білогорівка, Веселе, Яковлівка, Соледар, Бахмут, Костянтинівка, Ступочки, Кліщіївка, Андріївка, Білогора, Курдюмівка, Деліївка, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів: Веселе, Бердичі, Авдіївка, Георгіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Водяне Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів: Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка, Времівка Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів: Новопіль Донецької області, Ольгівське, Зелений Гай, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське та Плавні Запорізької області, Мусіївка, Червоногригорівка Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, від артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів: Херсон, Зеленівка, Інженерне, Молодіжне, Антонівка та Береслав Херсонської області. Є постраждалі серед мирного населення.
Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 31 грудня живої сили та військової техніки противника в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати противника склали близько 500 військовослужбовців пораненими та загиблими. 1 січня 2023 року підрозділами Сил оборони України здійснено вогневе ураження особового складу російських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області. Кількість втрат ворога уточнюється. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші захисники збили ворожий гелікоптер К-52 та 3 розвідувальні БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу здійснили вогневе ураження району зосередження живої сили та військової техніки противника, а також радіолокаційної станції ворога. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!